У нас, щоб ви розуміли, в Україні була останні роки така історія. Люди, які виховувалися на місцевих каналах, ну, наприклад, 1+1, там, або СТБ, тобто ті люди, які займалися розважальним контентом, ентертейментом, раніше чи пізніше їм пропонували роботу в Москві. На каналах там газпромівських холдингів, на НТН, так, чи НТН, чи ТНТ? Ні, ТНТ, по-моєму. На ТНТ, на п'ятниці, я особисто знаю таких людей. І от їм пропонували там роботу, вони виїжджали туди, тому що та робота, за яку тут ти отримуєш там $1500-1500, в Росії ти отримуєш 5+, а то ще більше. І, звісно ж, можливості кар'єрного росту у тебе набагато вищі, тому що велика кількість продукту, щоб забезпечити ним цілу країну. От, більш того, відкати, та все, коротше, ти їдеш працювати на рік в Росію, після чого приїжджаєш, ну, в Москву, після чого повертаєшся і купуєш собі квартиру. І виявилось, що 95% всіх цих людей, українців, з українськими паспортами, залишились там. Що є певна кількість, і от у мене була розмова з хлопцями з міста Львів, от, які мені кажуть, ось дивися, цей чувак, він зараз записує пісню українську, але він працював у Тімоті. Я кажу, жодного значення, де він працював до 24 лютого, немає. Якщо він 24-го зібрав речі і поїхав в Україну, то він молодець, він може записувати все, що завгодно. Ну, там якісь особисті тьорки, я в них не лізу, щось намагалися мене втягнути, але є велика кількість українців, які зараз знаходяться в Росії, які там працюють, сплачують там податки. У них українські паспорти. І я розумію, що якщо зараз спитати їх, чуваки, а навіщо ви це робите, вони скажуть, ну слухайте, це робота, що нам з ними робити? Вони ж раніше чи пізніше захочуть сюди приїхати. Ну, якщо в них є трошки в голові розуму, то вони вряд ли сюди приїдуть. Тому що неможливо, ну це те ж саме, що ти в Радянському Союзі під час війни перейшов на сторону Германії, всю війну пробув там з німцями, а потім після війни вернувся додому. Ну, хто тебе прийме? Хто тобі скаже «Привіт, молодець»? Можемо ми їх називати медійними поліцаями? Та не треба їх ніяк називати. Нашу ні, якщо ми будемо їх називати, дивіться, в чому, до чого я веду, що, по суті, у нас повинен з'явитись закон в країні, який буде рахувати людей, які залишились, українців, які будуть рахувати українців, які залишились на території Росії під час повноцінного вторгнення, працювати, сплачувати податки, як колаборантів, які співпрацюють з ворогом. Це кримінальна відповідальність, це блокування всіх активів в Україні, арешт рахунків, конфіскація майна, відкриття кримінальних справ. Сидіти в нас в тюрмі не так страшно, як жити в Росії. І якщо вони там і залишилися, нехай найбільшим покаранням для них буде те, що вони не зможуть ніколи сюди повернутися. А якщо повернуться, то щоб їх було заарештовано, звісно, абсолютно. Відправлено до суду, прийняті. Або ставай там по місту ДРГ. І щось підривай, ну, в смислі, не підривай взривами, а в смислі підривай моральний устой людей. Реально цікава тема. Уявляєте, він залишається цей персонаж в Росії, працює, весь такий задоволений, тут приходить йому з України таке нагадування. Ну, що ти? Зрадник, поліцай галімий. Чорт. Спробуй лише повернутися в свою країну, ми тут тобі ласти скрутимо. Де тут твої батьки? Де тут, ну, а що? Ні, батьки? Ні, це погроза. Батьки, ні, як погроза. Як на мене, оце виглядає як погроза. Ні, батьки, дивіться, я не погрожу. Де батьки? Ким працюють? А, отут працюють, і тут працюють. Ні, батьки зрадника можуть працювати лише отут і отут. Не будемо так ображати це професії. Для цього не треба йому нічого казати. Для цього треба взяти оце і зробити. Хочу, щоб це було показово. Хочу, щоб це виглядало так, і було настільки показовим, що всі, хто це бачить, бігли назад і кричали, ми не зрадники, пробачте нас, ми ніколи що. Тобто, вони ж зараз не бояться нічого. Вони думають, що все, вони там залишились і все. Їм нічого не погрожує. Ну, прийде рік, два, п'ять. Ну, це все як-то затихне, перемеліться, наші страни договоряться. Отак, я впевнений, 100%. Я теж впевнений, що вони так думають. І після цього ми прийдемо тут і все нормально, поїдемо борща.
Треба отак, от просто. Щоб він зараза падлюка знав, що ніколи він сюди не повернеться. Ніколи в житті він сюди не повернеться. Окрім як в тюрму. Або в пакеті. Або в пакеті. Так, це ж вони повинні розуміти, що зараз їх можуть також мобілізувати і відправити сюди, а тут їх зустрінуть такі завзяті хлопці, такі з задоволенням. Нарешті ми тебе побачили. Давай, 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 чувак.